91. Рішення прийнято. Друге голосування. Відповідно до статті 70 Конституції України, частини 7 статті 221 Закону про Регламент Верховної Ради України, ставлю на голосування питання про надання згоди на затримання народного депутата України Саши Надії Вікторівни. Прошу голосувати. Відповідно до 2010 Конституції України, частини 7 статті 221 Закону України про Регламент Верховної Ради, ставлю на голосування питання про надання згоди на обрання стосовно народного депутата України Савченко Надії Вікторівни запобіжного заходу у виді знімання під вартою. А далі прошу народних депутатів голосувати. Рішення прийнято. Я повідомляю Генерального прокурора України про прийняте рішення Верховної Ради України по всіх трьох надіях Генерального прокурора. Шановні колеги, ми повинні лежати на місцях. Зараз дуже важливі питання в нас. Я дуже прошу, колеги, зараз на попередку питання. Всі лежати на місцях. Зараз я пропоную, давайте зробити цю доповідь, включити в порядок